«Тримай місто в теплі, а виконком у холоді». У холодній залі міськвиконкому на апаратній нараді повідомили, опалювальний сезон у Слов'янську за ініціативою мерії продовжили поки що на 5 днів. Тепломережа звітувалася. Тепло доправили до 520 будинків. На черзі ще 13. Ми один із немногих городів, який сьогодні з теплом. Ми один із немногих городів, де включені школи, дитячі садики. Від населення тепер вимагатимуть вчасних розрахунків за теплову енергію. У свою чергу населення шаленіє від несправедливості. За умови 200-відсоткової сплати за воду мешканці Соболівки не мають води. Люди згодні хоча б на 2-3 години. Натомість водоканальник Шабрикін пояснив, за умови нестачі води в водоводах Соболівку забезпечити водою технічно неможливо. Тому її доправлятимуть машинами. Але це переповнило колодязь терпіння громади. Що четверга у вас буде вода. Тепер мер власноруч стукатиме до дверей злісних наплатників, аби громада знала, через кого віддалені мікрорайони сидять без води. Від без води до без світла. Громада скаржиться, РЕМ рубає електрику без попереджень. А РЕМ заперечує. Вся абонента відключається з врученням повідомлень. Даже... Неправда, це неправда. Якщо тільки я узнаю, що у нас йдуть в місті відключення без повідомлення на то людей і без людей, ми будемо з вами ссоритися. Я хочу, щоб ви розуміли. Хватить. Чи подіють слова мера на настільки суворих енергетиків, побачимо. Та все-таки добре слівце Неля Штепа приберегла для головного пологовика Слов'янська Сергія Туреєва. Йому вручили грамоту за багаторічну плідну діяльність та з нагоди 55-ліття.